А на Кіровоградщині жінка вигадала, як у домашніх умовах робити натуральне картопляне пюре швидкого приготування для фронту. Своїм головним завданням в тилу Наталя вважає працювати на добробут військових. Тим паче, що про потреби знає із перших вуст, бо чоловік захищає батьківщину у лавах ЗСУ. Рецептом раду поділилася із нашою Юлією Бабак. Потрібно відварити спочатку картоплю в мундирі. Ми ставимо її, відварюємо до повної готовності. Жителька села Новопетрівка, що на Кіровоградщині, запросила нашу знімальну групу, аби поділитися своїм винаходом. Як в домашніх умовах зробити картопляне пюре швидкого приготування для бійців? Ви десь вичитали? Ні. А ніде, просто так, що можна зробити. 30-річна Наталя за фахом кулінар-кондитер, нині в декреті. Рецепт вигадала сама і розкриває секрет, аби якомога більше волонтерів підхопили її ідею. Відварену в мундирі картоплю жінка чистить і натирає. Кому зручно слайсами різати, сушити, будь ласка. Закладає в сушарку на 12 годин. І ставимо на 60. Наталя допомагає фронту від початку війни. В місцевому волонтерському центрі робила сухі борщі, збирала продукти, амуніцію. Коли в квітні на передову відправився її чоловік, почала ще більше розуміти потреби військових. На війні, папа. Передостанній винахід Наталі – енергетичні батончики з сухофруктів та медом. Це все вона крута, тобто енергетичні батончики – дуже класна штука, от хлопцям на нуль. Тепер взялася розширити раціон для хлопців в окопах. Зробив пюре, додав тушунки і смачна домашня вечеря. Висушену картоплю перемелює поки що ручною кавомолкою, але невдовзі, каже, процес пришвидшиться. Нам небайдужі люди дали кошти на кавомолку. Ми замовили кавомолку з акумулятором. Тобто, якщо не буде світла, ми все рівно будемо продовжувати свою роботу. Картопляну муку заливає окропом. Постояло 3 хвилини і на вигляд звичайне пюре. Ще й на смак. Смачно. Я стараюся для нього, щоб він розумів, що є в тилу підтримка і йому від цього легше. У волонтерському штабі лайфхак оцінили і вже планують розширювати виробництво. Так як зараз, наприклад, от пюрешки вже готові в магазині, це там 20-28, якщо це велика упаковка. А тут, в принципі, з підручного матеріалу картопля, вибачте, це село, тут в кожного знайдеться ця картопля. І таким от чином будемо налажувати. Аби скип'ятити воду для пюре можна було при найважчих погодних умовах, Наталя удосконалила ще й окопні свічки. Замість паперу додає у віск тирсу. Позичку бережи на суху папочка і усіх рісників України. Дякую. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Переханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.